Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія», я Федір Бондар. Сьогодні у цій студії ми спілкуватимемося із начальником управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної державної адміністрації Євгеном Леонідовичем Гладковим. Я вас вітаю. Добрий вечір. Запитання логічне. Це опалювальний сезон, котрий нещодавно розпочався. Наскільки успішно він розпочався? Чи є якісь проблеми, як вони вирішуються? Ну і чого нам, можливо, чекати від найближчих тижнів? Про це ми... Сподіваюсь, почуємо від Леонідовича. Не буквальний прогноз погоди, але тим не менше, якщо зараз є якісь проблеми, значить з ними треба боротися. Загалом, як би ви оцінили ситуацію, як ми увійшли в сезон? Вдячний вам, Федір, за запрошення. Дійсно, питання пуску тепла актуальне і важливе в цілому для держави, так само і для нашої області, для наших населених пунктів і громадян, які проживають на території області. Но тим не менш, я все-таки почну з прогнозу. Нагадаю нашим мешканцям, що 30-го числа в області оголошено штормове попередження, посилення вітру. Це не така ситуація, як на західних наших територіях і областях. Але все ж таки ми вже сьогодні маємо чисельні факти падіння дерев. І в першу чергу я звертаюсь до персональної особистої відповідальності любого пересічного громадянина в додержанні власного життя і здоров'я, і бути спостережливим, і звертати увагу на всі небезпечні фактори, які спостерігають на путі на роботу, додому і таке інше. Значить, ці погодні умови прогнозуються, що вже стихнуть до кінця поточної доби, але 2-3 числа ми прогнозуємо зниження температури зовнішнього повітря, особливо в нічний час. Це може бути, як наш гідрометцентр обласний передає, до мінус 1, плюс 4 градусів. Такі коливання в нічний час температури будемо відчувати. В цьому зв'язку, і ми розуміємо, що якщо порівнювати там минулорічний пуск тепла, я нагадаю телеглядачам, що він розпочинався в місті Миколаєві, ну і практично у всій області з 19 жовтня, то кліматичні умови поточної осені нам дозволили розпочати опалення з 24 числа. Вже на енергетичному штабі 23-го було запропоновано керівництвом облдержадміністрації міській владі прийняти відповідне розпорядження. І я хочу зазначити, що дуже вчасно було, тому що ми вже на 24 спостерігали перший день зниження нижче 8 градусів, і цей температурний критерій по пуску опалювального сезону протягом 3 днів був виконаний. Звичайно, що ми і в попередні роки говорили, що одномоментно почати опалювальний сезон неможливо, тому що ми сьогодні по обласному комунальному підприємству налічуємо 103 котельні, є в нас ще ПАТ «Миколаївська ТЕЦ», є ДП «Зарямашпроект», яка постачає тепло для 8 житлових будинків. Ну і велика кількість котелень бюджетної сфери. От по підпорядкуванню міської власності, це 71 теплоджерело для бюджетної сфери, по обласних закладах, які розташовані в місті Миколаєві, це теж 52 котельні. Тому достатньо велика робота, яка розпочинається з звернення до ПАТ «Миколаївгаз», зняття пломб, які були виставлені на літній період, проведення відповідних пусконалагоджувальних робіт. Ну, тим не менш, вже завершується тиждень з початку пуску. Ми сьогодні говоримо вже про окремі місця, які є проблемними. Хочу зазначити, що дійсно, і буду відвертим, що у нас продовжуються роботи на проспекті Центральному, 261 житлові будинки, 263, 265, 267. І замовник там робіт Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. І тут, звісно, вже необхідно роз'яснити громадянам, що, можливо, був варіант запуску по старій, не надіжній,
не, як то говорять, системі теплозабезпечення. Але в місті є кошти і все ж таки пішли на той шаг, що ми трошки затримали, виконаємо роботи. Там на сьогоднішній день вже завершені роботи з прокладання попередньо ізольованих труб діаметром 219 мм, довжиною 568 метрів, ну, обидві, подача і зворотній трубопровод. Я так думаю, що вже завтра випробуємо йому і подамо теплоносії нашим громадянам. Є також, проводяться роботи по капітальному ремонту тепломережі за адресами проспект Героїв України 20Б і 20В. Це теж замовлення департаменту житлово-комунального господарства. Все це направлено на підвищення надійності теплопостачання в майбутньому. Сьогодні, коли ми говоримо, що вже от минемо, з п'ятниці у нас певне потепління в область заходу, ми вспіваємо виконати ці роботи і на подальшому, на протязі опалювального сезону, впевнені, що це буде мати позитивний вплив. Тому що в минулі роки, от, зокрема, ця тепломережа, яка знаходиться біля торгівельного центру «Південний Буг», вона мала чисельні пориви і якість теплопостачання була там зовсім ненадійною. Є такий відомчий надавач послуг, послуг з утримання житлових будинків, як ТОВ «Житлобут», це корпорація «Украгропромбуд», київська корпорація, яка теж має певні проблеми на цей час по ремонту теплової мережі, роботи там організовуються. Це стосується 4 житлових будинків по 3-й Слобідській, корпуса 107/1/2/3/4. І от, напевно, це найбільші проблемні ділянки, які залишились в місті Миколаєві. Сьогодні, коли відбувся буревій, я буду відвертим і скажу, що от і інтернет-видання показують, впало дерево на тепломережу, на надземну теплову мережу ОКП «Миколаїв Обленерго» по вулиці, ну, колишня вулиця Бузника, так, значить, і на цей час підприємство проводить відновлювальні роботи на зазначеній тепломережі з допомогою міського аварійно-рятувальної служби виконано розпил цих дерев, і до кінця доби відновиться теплопостачання 12 житлових будинків в цьому мікрорайоні. От ніхто не прогнозував цю ситуацію, але вона виникла раптово. Іван Іванович, ми ще повернемося до поточної ситуації, до прогнозу, обов'язково, якщо буде що сказати. Але щоб багато дійсно проблем, розуміє, що за ними борються, хочеться все ж таки нагадати нашим глядачам, що розпочався сезон нормально, і вся соціальна сфера, заклади освіти, медичні заклади опалюються без проблем. Ну, зокрема, можемо проілюструвати, як про це розповідав і керівник області під час селекторної наради із віце-прем'єром Геннадієм Зубко. Маємо відеосюжет, потім продовжимо. Олексій Савченко відзвітував, наразі житлові будинки опалюються на 83%. Пуск тепла продовжується. Водночас є небажання отримати теплоносій з боку окремих ОСББ. У нас в цьому році ситуація набагато краща, ніж в минулому. Ми майже практично на 100% готові по всім напрямках. От. І ті проблеми, ну, мабуть, які сьогодні лунали, вони у нас такі ж самі є, але з ОСББ, вони дійсно ОСББ, практично кожен міський голова хоче, щоб воно існувало ОСББ за рахунок того, щоб свій ЖКХ він не утримував. Але ми стоїмо перед такою проблемою, як усі. Об'єкти соціальної сфери опалюються у Миколаєві з 13 жовтня, а житловий фонд – з 24-го. Проте не по всій Україні стало тепліше. Уряд закликає чиновників на місцях дотримуватись комфортного температурного режиму, особливо у соціально-культурних закладах. Є температурний режим, потрібно включатися, незалежно від того, чи хочете ви зекономити, чи не хочете ви зекономити. Я звертаюся до всіх органів місцевого самоврядування. Це ваша персональна відповідальність. Якісне надання житлово-комунальних послуг. Хворі діти за рахунок економії – це, я вважаю, злочин. Тому я б хотів би, щоб ви звернули увагу, якщо є такі випадки, коли наступає температурний режим, а ми говорили не тільки про температурний режим на вулиці, а ще й пониження температури в дитячих закладах і дошкільних закладах, коли є менше ніж 16 градусів, повинна бути включена опалення. Незалежно від того, чи хочемо,
місцеве самоврядування зекономити чи не хоче. Ну, наскільки розумію, нашої області ці слова не торкнулися, не стосуються. Ви щойно згадували про потепління. Воно очікується найближчими днями? Ну, я от хочу додати, от і абсолютно підтримую слова, які були сказані. Є в нас законодавчо визначені норми. Нормативно-правовим актом про правила надання послуг з теплопостачання, холодної води, водовідведення. Плюс 8 градусів на протязі 3 днів повинно включатись, зокрема, опалення. Не вище 8, так? 8 і нижче. Ну і виключатись, відповідно, 8 та вище. Значить, його треба додержуватись не тільки органам там влади самоврядування, а і керівникам і ОСББ. І абсолютно вірно сказано, що не може бути в умовах похолодання комфортних умов перебування навіть в квартирі. Розуміємо ми, що деякі ОСББ питаються економити певні кошти, але ми з кожним днем, ну, ця ситуація була, от селекторна нарада була у нас, відбулася 27 числа, і практично у нас, от я перелічив житлові будинки, які вже залишились. І навіть ті ОСББ, які трошечки там економили, а я ж нагадав, що зекономили ми не більш, не менше, а майже 10 днів в порівнянні з минулим опалювальним сезоном по терміну. Но я з другої сторони хочу додати, що у нас все більше і більше набуває популярності от програма енергоефективності в житловому фонді. От я так довідково громадянам області доведу, що по постанові 1056, це підтримка державної програми кредитування на заходи з енергозбереження, умовами цієї програми, вона доволі пільгова, вона відшкодовує вартість енергозберігаючих матеріалів і обладнання до 40% для ОСББ, 30% для громадян, а ті, які користуються пільгами і субсидіями, навіть до 70%. То майже, от у мені дані приведені, скористались 2055 власників житла цією програмою. Немало, не багато, 32 мільйони гривень люди залучили кредитних ресурсів, в тому числі скористались цією програмою 19 ОСББ і отримали 266% додаткової компенсації з обласного бюджету по нашій обласній програмі. Це все дає певні результати, і ми вже бачимо, що і в під'їздах іде заміна вікон, а все це впливає на збереження температури, додержання санітарних норм в житлових приміщеннях. Абсолютно підтримую слова і голови облдержадміністрації, і в чому наша відмінність от нашої області, можливо, від інших регіонів. У нас централізоване теплопостачання, ну, в такому розумінні його розвинутості, залишилось в місті Миколаєві, Южноукраїнськ. Всі інші у нас території мають автономні системи в бюджетній сфері і індивідуальні системи опалення в квартирах житлового фонду. Це з одного боку і дає маневреність по пуску тепла, і у нас практично не було проблематики по пуску бюджетної сфери, а це не більш не менш 529 загальноосвітніх шкіл, 553 дошкільних закладів, 89 лікарняних закладів, ну, саме з стаціонарним перебуванням хворих. Тому всі вони ритмічно війшли в зимовий період і подали теплоносії людям. З іншого боку, це навіть мінімізує такі масштабні, можливо, аварії, які можуть відбуватись, ну, на таких тепломережах, як Миколаївська ТЕЦ, де 40% абонентів нашого міста виникає аварія, у нас вже мікрорайон відключається. Вчора була аварія, яку усували протягом цілодобової, навіть вночі працівники Миколаївської ТЕЦ працювали, упав клин на засуці. Це вже вплинуло на належний режим теплопостачання, там біля 100 житлових будинків. Але справилися з цим завданням. Хочу нагадати, що от і підготовка до опалювального сезону, і його проходження теж в цьому році має свої певні відмінності. У нас такі міста, як Первомайськ і Очаків, обрали курс на децентралізацію систем теплопостачання і вирішили питання, якщо Очаків і раніше займався
довгі роки попередньо цим питанням, тобто без проблем змонтували 3 блочно-модульні котельні і повністю перевели бюджетну сферу на автономне опалення. Також робота певна проведена по місту Первомайськ. Є там певні труднощі, тому що місто це значно більше, чим міста Очаків, але вирішено головне. Ми маємо сьогодні джерела фінансування, по яким вирішуються і збудовані об'єкти. 11 бюджетних закладів там переводиться на автономне теплозабезпечення. І я думаю, що все це буде і вже вирішено, і певні роботи будуть завершені, тому що це теж також капітальні вкладення. От, таким чином, Южноукраїнці, де 131 житловий будинок і місто Миколаїв, де ми налічуємо порядка 125 тисяч особових рахунків по споживачам, а це торкається інтересів майже 280 тисяч жителів нашого міста. Хочу відмітити, що в поточному році краще спрацювали наші теплопостачальні підприємства. Якщо ми пам'ятаємо, що в минулому році у нас дещо виникали проблемні питання по укладанні договорів на постачання природного газу, по отриманню номінацій на пуск теплової енергії, то практично вже з першої декади жовтня ми мали і укладені договори на постачання природного газу, і мали номінації, що нам дозволило, в принципі, от провести роботу по розпломбуванню котелень, і теж, в принципі, в короткі терміни масово ввести в режим теплопостачання об'єкти. Завдяки чому це було зроблено? Зроблено тому, що розрахувалися наші теплопостачальні підприємства власними обіговими коштами за природний газ майже на 116%. Дійсно, заборгованість ще залишається, але ця заборгованість дорівнює десь близько 2% від загальноукраїнської заборгованості теплопостачальних підприємств за спожитий природний газ. Необхідно відмітити, що за рішеннями і обласної ради, і міської ради планується завершити процес приймання передачі обласного комунального підприємства до комунальної власності територіальної громади міста Миколаїв. Значна робота зараз розпочата і ведеться. Майже кожен день ми зустрічаємося і вирішуємо ті нагальні питання, які потребують. На сьогоднішній момент ми нагадаємо, що міська рада виділила підприємству фінансову підтримку, це стабілізувало і дозволило розрахуватись по заборгованості по заробітній платі. І в цілому позитивно вплинуло на фінансовий стан. Припинило відтік кваліфікованих кадрів, і навпаки, люди почали повертатись на підприємство. Ну, а це ті професіонали, які дозволять належно проходити опалювальний сезон. От слова губернатора і висловлення звучали фраза, що дещо нас трохи підвела ПАТ «Миколаївська ТЕЦ». Також на ПАТ «Миколаївська ТЕЦ» відбулася зміна керівництва, але виконує обов'язки на сьогоднішній час людина, яка є жителем міста Миколаєва. Тобто це не якась стороння особа, яка приїхала з іншої області. Головний інженер – це теж кадровий працівник ПАТ «Миколаївська ТЕЦ». Але проблематика по ТЕЦ ми її спостерігаємо вже на протязі останніх 5 років доволі системно, скажу так, і це є негативним фактором. Я так розумію, що і депутати міської ради стурбовані зазначеною ситуацією. ПАТ «Миколаївська ТЕЦ» – це підприємство державної власності, і просто так виділити фінансовий ресурс міського бюджету теж є проблематичним, але проводиться пошук варіантів, як вже в наступному опалювальному сезоні виконувати роботи по реконструкції теплових мереж, таких теплових мереж, як проблемні у нас і по 3-й Слобідської, і по вулиці Московській. Я думаю, що спільними зусиллями ці питання будуть вирішені, і рівень надійності все ж таки ПАТ «Миколаївська ТЕЦ» буде підвищено.
На даний момент тільки по цьому підприємству у нас були суттєві такі проблемні ситуації, які виникали при пуску теплової енергії. Перепрошую. Ви згадували нещодавно про ремонт, який ведеться по деяких об'єктах. Я зараз запропонував би подивитись сюжет, який розповідає про те, що трапляється, коли, скоріш за все, непрофесіонали намагаються якось втрутитись у систему опалення. Сюжет про подію, яка сталася в будинку по проспекту Богоявленському номер 45. Будь ласка. Батареї в дірках, що нагадують фонтанчики, калюжі води на новенькому ламінаті. Дві кімнати затоплено. Нещодавно зроблений ремонт доведеться переробляти. Як би шум по трубам, а потім пішов різкий тріск. От як от таке відчуття було, що на вулиці хтось помітав об'єкт. Потім, от коли так пройшовся, слышу, що це по батареям, підхожу і тут і одну, ну, от эту розворачують, прямо вода на мене. Повезло, що не кипяток. Родина звернулась до ЖЕКу номер 11, що обслуговує цей будинок. Сходили в ЖЕК, обіцяли прислати мастера. Ну, от уже часа півтора, поки нікого нет. Неизвестно, перекрили вообще воду, не перекрили отопление, потому что в подвал попасть невозможно, тоже затоплений. Поки чекали на сантехніків, спустились у підвал будинку, де встановлено теплолічильник та засувку, що подає воду в систему опалення. Спустившись у підвал цього будинку, ми побачили справжнє озеро, яке ще й парує. Працівників ЖЕКу номер 11 ми дочекались. Воду перекрили. З'ясувалось, офіційно цей будинок до опалення ще не підключали. Попали в підвал каким-то образом. Ключі, звісно, у жильців. У мене їх нету. Вентиль на обратку відкрит був, і з цим в зв'язку затоплення підвалу произошло. У мене навіть офіційно заявки записано, тільки сьогодні його було відкрито. Я ще туди не попадав, тому що без жильця я туди ніяк не попаду. Хто відкрив вентиль, якщо не жеківці, залишається загадкою. Її мешканцям будинку ще доведеться розв'язати. Як можна прокоментувати? Ну от перше, що кидається у вічі, от дивіться, перш за все конструкція нагрівального приладу. Угу. Як правило, такі нагрівальні, це професіональний погляд. На нагрівальні прилади, ну, типу чехословацького обладнання Карада і так далі, вони, як правило, використовуються в індивідуальних системах опалення, де тиск, ну, дорівнює там 2 атмосфери. Я нагадаю нашим власникам житла, які приєднані до централізованих систем, що внутрібудинкова система опалення розрахована на 6 атмосфер кілограм сил на сантиметр квадратний. Теплові води у нас розраховані і проводяться їх іспитання на 10 кілограм і магістральні теплові мережі на 16 кілограм. Що відбулося на даній адресі і хто самовольно відкрив, ну, я не зможу дати відповідь, бо не зможу, але одне скажу, що неможливо за бажанням особистості, яка не має відношення до обслуговування внутрішньобудинкової системи опалення, вирішувати питання пуску теплової енергії шляхом самовільного відкриття засувок. От таке враження, що відбулося якесь суттєве перевищення тиску в внутрібудинкової системи опалення. Як вони її запускали, що вони відкривали, важко сказати. Тут, розуміючи, що от у нас же ж відбулись суттєві зміни ще в законодавстві, закон про, значить, як же він називається, закон про забезпечення реалізації житлових прав мешканців багатоквартирних будинків наділив правами співвласності на спільне майно, в тому числі на внутрішньобудинкові інженерні мережі. Але я нагадаю, що в нас в області 1445 будинків ОСББ, які вже там десятиріччя експлуатують і таке інше, в штаті в них обов'язково є спеціаліст, який знає і внутрішньобудинкову систему електропостачання, і водопостачання, і теплопостачання. Тому недопустимо втручання пересічної особи в експлуатацію внутрібудинкової системи опалення.
Ну, це якось так. У нас менше хвилини залишається. Дуже стисло. Ви згадували про те, що очікується потепління і можна буде якісь ще роботи завершити, так, за цей час. По яких це днях? Або скільки днів ще буде більш-менш тепло? Ну, за прогнозом, вже з п'ятниці теплішає у нас. Середньодобова температура підвищиться до 9 градусів. Протримається вона теж недовго, десь до вівторка наступного тижня, але певний ще теплий час ми, напевно, будемо спостерігати. Я нагадаю всім нашим громадянам, що стабільність проходження опалювального сезону буде залежати і від своєчасної оплати послуг. На сьогоднішній момент порядка в цілому по області заборгованість за спожиті послуги, от, зокрема, тільки теплопостачання, становить близько 130 мільйонів гривень. Це суттєвий фінансовий ресурс як для розрахунків за газ, так і отримання своєчасних номінацій. І звертаюсь з проханням забезпечувати своєчасну сплату, звертатись, перевірити свої доходи, майновий стан, звертатись до органів соціального захисту про оформлення субсидій для того, щоб ми належно могли з однієї сторони сплачувати за послуги тепловики наші, сплачувати за енергоресурси, які споживаються, і за природний газ, електроенергію. Таким чином наша область буде забезпечена необхідними лімітами природного газу, електроенергії для проходження опалювального сезону. Я вам дякую за цю бесіду. Дякую всім, шановні глядачі, хто був з нами. Побачимось в ефірі.